кілька місяців грабували квартири миколаївців. Оперативники управління карного розшуку та спецпризначенці КОРДу затримали трьох жителів Одеської області, які пограбували не одне помешкання. Орудували ділки не лише на Миколаївщині. Подробиці – далі. Трьох чоловіків затримали на виїзді з міста. На автомобілі з іноземними номерами вони намагались покинути Миколаїв, адже щойно пограбували дві оселі. Цікавим є той факт, що двоє з них вже є раніше судимими за вчинення аналогічних злочинів, а також підсудними. І їх запобіжний захід не передбачає тримання під вартою. Привлекався за що? Привлекався. За що? За имущественное преступление. Какой именно? Кража. Ранее судим? По каким статьям? Ранее привлекался? Да, нет. Судим? Нет, не судим. Не привлекался? Ну, не, у меня процесс идет, но я не судим. Затримані – мешканці Одеської області, віком від 25 до 36 років. Під час проведення обшуків у їх автомобілі та за місцем їх проживання були вилучені речові докази як із крадіжок, які були вчинені того вечора, так і з крадіжок, які були вчинені раніше. Грабували чоловіки переважно квартири на першому та другому поверхах. За допомогою спецзасобів вони зламували металеві решітки на вікнах, проникали до помешкання та забирали гроші, ювелірні вироби, телефони та інше коштовне майно. Крім того, оперативники володіють інформацією про те, що вони вчиняли ряд крадіжок на території сусідніх областей. Їх дії кваліфікують за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, а це крадіжка пов'язана з проникненням у житло. За що їм загрожує до 6 років позбавлення волі. Наразі правоохоронці перевіряють причетність чоловіків до щонайменше 20 пограбувань у Миколаєві. Катерина Сільман для МСН.